Керівництво міста спільно з усіма відповідними відділами проводять усю необхідну роботу, аби забезпечити юним уманчанам якісне дозвілля влітку. Так, 24 травня пройшло чергове засідання Координаційної ради з оздоровлення, відпочинку, зайнятості дітей та учнів. Під час засідання начальник управління праці та соціального захисту населення Галина Кучер ознайомила присутніх з інформацією стосовно підготовки до проведення літньої оздоровчої кампанії в місті. Саме перше наше завдання – оздоровити дітей пільгових категорій. У нас на черзі перебуває 109 дітей пільгових категорій. Працюємо на оздоровлення відпочинком 100% дітей пільгової категорії, які перебувають на обліку в поліклінічному відділенні, співпраця із відділом охорони здоров'я. Забезпечені 5 дітей в молодій гвардії, 5 дітей в артек. 48 дітей у нас буде оздоровлено пільгових категорій з 2 червня по 22 червня у фортеця Турця, Одеська область, та місто Білгород-Дністровський, СМТ Сергіївка. З 29 травня розпочне свою роботу центр дозвілля та відпочинку для дітей шкільного віку «Барбограй». Студенти Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини готові брати участь як проходження практики, будуть організовувати дозвілля дітей та підлітків із різноманітними іграми, розважальними програмами, спартакіадами, конкурсами, що сприяє їх активному відпочинку. Ми будемо навіть проводити конкурси на краще проведення відпочинку і дозвілля. Будемо залучати до цієї роботи навіть мешканців міста для того, щоб підтримати у мікрорайонах міста цю роботу. Ну і ми будемо спільно з відділом освіти організовувати роботу також студентів, можливо, частково, і на базі спортивних майданчиків при школах. Начальник відділу освіти Оксана Мельник проінформувала присутніх, що роботу пришкільних таборів в цьому році розпочати неможливо, але вихід завжди є. Дивлячись на те, що і відділом освіти під переконаними закладами було надзвичайно багато зроблено питань протипожежної безпеки, на сьогоднішній день пожежниками чи представниками ДСНС акти про початок роботи пришкільних таборів вони не підписуються. Є офіційний лист, відповідь на те, що можуть бути підписані лише в тому випадку, коли буде повністю усунені всі ті питання, які були порушені в їхніх актах. Зробити це на сьогоднішній день практично неможливо, тому що, не дивлячись на те, що виділені кошти з міського бюджету на проведення повністю обробки дерев'яних конструкцій, вже другий раз відбувався тендер, відповідно, для того, щоб провести ці роботи. Тому що по-іншому ці роботи провести не можна. Це ідея послуга обов'язково потребує тільки проведення тендерної процедури. Крім того, було виділено на 4 навчальних заклади кошти з міського бюджету на встановлення протипожежної сигналізації. На сьогоднішній день вже розроблені проекти, вони проходять експертизу, після цього буде проведено вже знову ж таки тендер, тому що це знову ідея послуга, і тут по-іншому не можна нічого зробити. Все це затягується в часі. В зв'язку з цим ми не маємо права розпочати роботу пришкільних таборів. Але для того, щоб залучити наших дітей до якихось такої активного відпочинку, скажімо так, у канікулярний період, для того, щоб організувати їм дошкілля, на базі наших закладів загальної середньої освіти з 1 червня по 20 червня ми плануємо провести такий, ну, ніби як дозвілля наших дітей. Це буде проводитися на спортивних майданчиках, на території самої закладу загальної середньої освіти з 9 орієнтовно до 12 години, де буде проведено з ними ігри, розваги, будуть проводитися екскурсії. Ну і спортивні розваги, те, що ми плануємо. Це те, що на сьогоднішній день. Крім того, на базі позашкільних закладів освіти у нас будуть працювати гуртки, тобто всі бажаючі можуть бути охоплені гуртковою роботою на базі позашкільних навчальних закладів. Можна було назвати це відпочинковою зоною. Ми говорили про це. Чи ми можемо провести на базі закладів загальної середньої освіти з 9 до 12 години, а потім діти пішли собі повідали, і після цього ще 3 години можуть працювати вже наші представники цього центру «Барбограй» на базі мікрорайону. Тобто, в принципі, це одні ті самі діти. Це можна було тоді зарахувати, що є відпочинкова зона.
Підводячи підсумки засідання головою Координаційної ради Жанною Лозінською, були надані доручення відповідним службам. Зокрема, провести огляд усіх спортивних майданчиків міста та усунути усі негаразди для безпечного відпочинку дітей. Облаштувати місця відпочинку коло водойм, провести дезінфекцію вуличних вбиралень у навчальних закладах, забезпечити роботу укомплектованих медичних пунктів та скласти графік роботу Центру дозвілля та відпочинку дітей у мікрорайонах міста, який буде оприлюднено у наступних випусках новин телекомпанії «Умань».